Салям алейкум, в эфире программа Jungle Studio, и сегодня специально для нашей программы наш гость приехал из города Одессы. Это бандурист-новатор, композитор и аранжировщик Георгий Матвиев. Салям алейкум, хош келдіңіз. Алейкум салям. Как настроение? Прекрасно. Георгий, я просматривала ваше творчество, естественно, прослушивала его. Вы играете во многих музыкальных стилях, на первый взгляд, не свойственны бандуре. Какова специфіка ігри того чи іншого стиля на бандурі? В музиці, якою граю, дуже важливе значення в ній мають синкопи, паузи. І на бандурі, знаєте, всі струни відкриті, і вони постійно звучать. І інколи гармонії можуть наслоюватися одна на іншу, і тому в якихось таких дуже драйвових і десь місцях з елементами джазу, блюзу, то особливість полягає в тому, що треба закривати струни. Треба вміти їх приглушувати, грати синкопи, мати такий, знаєте, внутрішній пульс, щоб музика, якщо говорити таким жаргоном естрадних музикантів, щоб музика качала. Оце такий кач має бути. Этому не учат в школі бандуристів? В школі, в музичній школі, де я вчився на бандурі, цьому точно не навчили. Мені пощастило стати винахідником великої кількості новітніх прийомів гри на бандурі, які дуже органічно вписалися в музику, яку я граю. Когда вы начали экспериментировать с этим инструментом? Дуже хороше питання, як я взагалі дізнався про існування бандури, як почав на ній грати. В дитинстві, коли мені було 5 років, мене батьки повели на хор, де керівники хору через місяць моїх занять сказали, що ви знаєте, у хлопчика немає, на жаль, музичних даних, ні слуху немає, ні голосу, він займатися музикою не буде. І фахівці, і мої батьки, звісно, послухали фахівців, забрали мене з цього хору, а пізніше за успіхи в математиці, за таку тягу до того, щоб все вимірювати, обчислювати, мене віддали до муніципального Миколаївського колегіуму.
Це загальноосвітня школа з поглибленим вивченням математики. І саме там, Миколаїв – це місто, де я народився, де я жив в дитинстві. І саме там цікавий експеримент проводили хлопчики, в кого були найкращі оцінки з математики, їх віддавали на самодіяльний гурток по бандурі. І саме там я дізнався про цей інструмент і почав на ньому грати. А потім пізніше, десь у віці 16 років, до цього часу я, в принципі, слухав музику таку, яку слухають всі люди, те, що тоді лунало по радіо, по телебаченню. Інтернету тоді у широкому такому доступі ще не було. І мій хороший друг дитинства, він мені приніс таку колекцію MP3, колекцію музики лейблу ECM. Це лейбл, який спеціалізується на джазовій, етнічній музиці, там таке суміш академічної, ще, знаєте, така дуже цікава професійна музика, і тоді просто моє сприйняття, моє уявлення про глибину цих музичних стилів, воно дуже сприйняття розширилось, і я почав тоді вже вчитися в консерваторії одеській, а до цього я закінчив музичне училище Миколаївське. І саме оце поєднання цих факторів, початок навчання в вищому учбовому закладі та оцей новий слухацький досвід, вони дали ця музика мене надихнула, а з іншого боку мене надихав мій викладач, який мені ставив переді мною нові завдання технічні. Це Ніна Василівна Морозевич, професор Одеської консерваторії. І саме тоді, в процесі написання цієї музики, в мене почали народжуватись оці прийоми. І хто буде можливість послухати, одразу їх можна помітити, що щось він робить не так, як це має бути на бандурі. Вас не осуждают то, что вы все-таки играете на бандуре ненародную музику, експериментуєте? Дуже рідко можна почути таке, що є така думка, вона не дуже популярна, але вона є. Люди кажуть, що, знаєте, бандура – це народний інструмент, нічого крім народної музики на ній грати не треба. Але якщо ми подивимось історію взагалі, то ми побачимо, що будь-який абсолютний інструмент, він з самого початку є народним. І навіть скрипка, і навіть те фортепіано, не в тому вигляді, який є зараз, але в тому, яким воно було раніше, вони всі були народними інструментами. І зараз це є академічні інструменти. Академічний інструмент – це інструмент, для якого професійний композитор написав твір крупної форми. І
І відповідно, інструмент починають вкладати зараз у вищому навчальному закладі. Я вже чувствую студенткою вашого проходилися. То я впевнений, що от навіть тоді, коли починали на скрипці щось грати, окрім народної музики, навіть тоді були люди, які казали, ви знаєте, ну краще. Але бандура зараз вона знаходиться в такому вимірі, що вона лишається народним інструментом успішно, тобто коріння не забути, воно є, а є виконавці, які грають і на бандурі народну музику, і на старосвітській бандурі, і на кобзі, і на інших інструментах подібних. І в той самий час, одночасно з цим, бандура розвивається як академічний інструмент, на який грають класичну музику, ну, звісно, це більше перекладення класики, це і оригінальний репертуар на бандурі, а я стараюсь писати оригінальні твори більше. Тобто інструмент розвивається по всіх фронтах. Грають популярну музику, рок-музику, будь-яку абсолютно. Каждый музыкант считает себя особенным, ну, это факт, да. Считаете ли вы себя особенным и в чем?
Ну, треба розуміти, що дійсно не те, що кожен музикант особливий, кожна людина особлива і неповторна. І я якось не хочу на себе там навішувати ярлики якісь, да, там особливі, унікальні, ексклюзивні, але просто я розкажу, чим я займаюся, ви вже, або глядачі вже вирішать, чи дійсно. Наприклад, мені пощастило, знову ж таки, знайти ці прийоми гри. Я випустив вже 4 альбоми авторські, і мені пощастило стати першим українським музикантом, який взяв участь у міжнародному проєкті «Європейський джазовий оркестр». Всі добре знають пісенний конкурс Євробачення, але не всі знають, що у засновників конкурсу Євробачення є ще оцей проєкт «Європейський оркестр», де обираються музиканти за принципом один музикант з однієї країни. І саме тоді, от в 2012 році, мені пощастило тоді представляти Україну. Я грав на бандурі, причому грав не лише в оркестрі, але й грав і сольний номер в цих концертах. Тобто була мета показати бандуру не лише як частину оркестрової партитури, але її як сольний інструмент. Це дуже важливо, тому що, продовжуючи про оригінальність, да, унікальність. Зараз, якщо ви будете спостерігати, що хто грає на бандурі, то бандура, вона дуже часто навіть буває взагалі такий декоративний характер на концертах має, тобто як елемент більше шоу, або на бандурі грають акомпанемент, або грають просто мало, а більшість музики грає мінусовка. Тобто роль бандури, вона, на жаль, здебільшого, вона дуже скромна. Я стараюся пропагувати інструмент як самодостатній, тобто такий інструмент, який може зацікавити сам по собі. От сидить людина, грає на бандурі, більше ніяких звуків нема, джерел звуків. І, відповідно, це може бути цікаво. І я вважаю, що коли вже багато років поспіль після концертів підходять як і аматори, музиканти, просто любителі, так і професіонали, і кажуть, що звучав оркестр. Справа в тому, що ніколи не прагнув бути якимось особливим, просто я роблю те, що мені подобається, і стараюсь це робити якісно, наскільки в мене є можливість.
интересный такой момент. Вы не встречали тех педагогов, которые когда-то вам сказали, что у него нет слуха і голосу? На жаль, ні. Я чув, що це дуже таке розповсюджене явище, коли музикант, який вже веде таку активну діяльність, то от йому колись там сказали, що ти не будеш. Не зустрічав, але це можливо, якби тоді сказали, що знаєте, да, клас, забираємо його в хор, то я співав в хорі і, можливо, про бандуру і не дізнався, хто знав. Тому я вважаю, що от все, що відбувається в житті людини, то все воно відбувається в потрібний момент і в потрібному порядку. У вас огромный бэкграунд именно научной работы. Это и написание статей, и педагогическая деятельность. Что в дальнейшем? Я поєдную виконавську, концертну, композиторську діяльність, поєдную з педагогічною. Звісно, що в мене досвід ще дуже малий. Я всього 7-й рік викладаю в консерваторії, в Одеській національній музичній академії імені Нежданової. І як працівник вищого навчального закладу я мушу, це такий порядок, мушу писати цю роботу, але я дуже радий, що в мене є така нагода, оскільки я можу свої винаходи, їх оформити оформити у вигляді дисертації. Саме в цій дисертації, яку я маю надію, що скоро вже закінчу, саме там я описую свої прийоми гри на бандурі, описую свій досвід поєднання мистецтва, виконання на бандурі з мистецтвом відеокліпу, поєднання бандури з іншими інструментами, такі камерно-ансамблеві такі форми. O gözlerin yaktı beni, bir görüşte sevdim seni. O gözlerin yaktı beni, bir görüşte sevdim seni. Seni gördüm, seni sevdim, gül gibi sarardım, soldum, reddetme, bırakma beni. Seni gördüm, seni sevdim, gel yanıma dur meleğim, ateşleri yakma beni. Seni gördüm, seni sevdim, gül gibi sarardım, soldum, reddetme, bırakma beni. Seni gördüm, seni sevdim, gel yanıma dur meleğim, ateşleri yakma beni. Kalem kaşlı sırma saçlı yar, senden gayrı benim kimim var? Kalem kaşlı sırma saçlı yar, senden gayrı benim kimim var?
gibi sarardım soldum red etme bırakma beni. Seni gördüm seni sevdim gel yanıma dur meleğim ateşleri yakma beni. Seni gördüm seni sevdim gül gibi sarardım soldum red etme bırakma beni. Seni gördüm seni sevdim gel yanıma dur meleğim ateşleri yakma beni. Георгий, спасибо вам большое, что вы приехали, уделили нам столько внимания сегодня. Я желаю вам успехов. Дуже дякую, що запросили. Бажаю слухачам гарного настрою, насолоджуватись якісною музикою, слухати українську музику, слухати музику інших країн, розвивати свій музичний досвід слухацький і бути щасливим. Дуже дякуємо вам. С вами была программа General Studio. Оставайтесь на телеканале АТР. До новых встреч!